Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео в нас присвячено пічкам-трісочницям. Це досить популярна штука в туристичних колах, хоча думка про них серед туристів доволі неоднозначна. Одні відносяться до них критично, інші кажуть, що це дуже класна штука. Я особисто надаю перевагу газовим пальникам і такими пічками не користуюсь, хоча вважаю, що для певних умов це дуже класна штука і тому вона заслуговує уваги. У таких пічок є як переваги, так і недоліки. Зараз ми однією з них покористуємось, розпалимо в ній вогнище, закипітимо воду і після цього вже детальніше поговоримо власне про ці переваги і недоліки. Такі пічки, я б сказав, є альтернативою вогнищу. Їх сенс полягає в тому, що ви можете розпалити вогнище і скип'ятити собі воду буквально з того, що є у вас під ногами від всіляких дрібних гілочок та трісочок. Такий спосіб буде ефективнішим, тобто вода закипить швидше, а палива у вигляді дерева вам знадобиться менше. Пічки, які ми зараз тут маємо, від виробника Airwood. І більшість моделей цього виробника оснащені турбонагнітачем. Його задача – збагачувати полум'я киснем і підвищувати ефективність горіння. Працює він від батарейок, а деякі моделі оснащені вихідом для USB-дроту, тобто нагнітач може працювати від павербанку. Також виробник має в своєму асортименті ось такий казаночок, в який компактно складається пічка. Що ж, не будемо довго затягувати, давайте перейдемо до тесту і подивимось на такі пічки в роботі. Щоб було трушно, ми спробуємо розпалити вогнище кресалом. Не обіцяю, що вийде, але на всякий випадок в нас є запальничка. Вийшло. Під'єднаємо нагнітач. Отже, давайте подивимось, за скільки закипить пів літра води. На жаль, ми забули взяти краб, тому змайстрували ось такий імпровізований рогач. Засікаємо час. Здається, вода в нас вже кипить. Так, вода закипіла. Можливо, вона закипіла трішечки раніше, але ми почули щойно. Але на секундомірі в нас 3 хвилини 32 секунди. І це, я вважаю, дуже класний результат для пічки, для вогнища. Отже, які хотілося б зробити висновки? Якщо ми порівнюємо пічку-трісочницю з, наприклад, газовим пальником, то можна сказати, що цей процес більш брудний, по-перше. Всі руки в сажі, пічка в сажі, казанок також в сажі. Це все треба буде покласти в рюкзак, тобто можна забруднити інші речі. Також речі можуть бути трохи з димком після походу. І ще цей процес більш клопітний, можна сказати. Тобто, щоб приготувати собі їжу або просто скип'ятити води, потрібно значно більше часу і зусиль. Проте, якщо порівняти дані пічки з вогнищем, то бачимо, мабуть, лише переваги. По-перше, як ми вже і говорили, пічка ефективніша за звичайне вогнище. Вона швидша, тобто швидший і час закіпання, і навіть час підготовки. Вам не треба шукати дрова, рубати їх, а просто достатньо позбирати тріски. По-друге, і ця перевага буде не лише перевагою над вогнищем, а тим більше над газовим пальником, пічка дає вам більше автономності. Тобто ви не залежите від газу і ви навіть не залежите, не настільки залежите від навколишнього середовища. Тобто в регіонах або в місцях, де ви не можете назбирати дрова, ви, скоріше за все, все одно знайдете якісь гілочки, навіть в пустелі якимись колючками можна розпалити вогонь і закип'ятити собі води або приготувати вечерю. Ще до переваг цієї пічки над вогнищем я б відніс би, назвемо це, екологічність. Ви не випалюєте велику пляму і менше шкодите природі. В деяких моделях є такий піддончик, тобто розпалюючи вогнище в такій пічці, ви майже не залишаєте слідів. Отже, брати на озброєння такі пічки чи ні, вирішувати вам. Напишіть, до речі, в коментарі, що думаєте про них. Можливо, хтось користується, можливо, хтось хотів би спробувати. Цікава ваша думка. Посилання на них ми обов'язково залишимо під відео.
Підтримайте лайком, якщо відео сподобалось. На цьому ми прощаємось. Дякую за увагу і до зустрічі.